Одяг, намисто, іграшки та навіть картини робить із шерсті жителька Васильківського району Алла Козолій. Її ексклюзивні роботи виконані в українському стилі за допомогою валяння. Що це за техніка та як створюються унікальні речі? Дивіться далі. Різнокольорові волокна вовни та спеціальна голка із зубчиками. За допомогою цих матеріалів майстриня Алла Козолій створює оригінальні картини, одяг, іграшки та сувенірну продукцію. Майстер-клас показує у Путрівському будинку культури. От берете і отак от, оце сидите, дивитесь собі телевізор і збиваєте. Збиваєте до тих пір, поки воно не буде плотне. Плотне, коли воно буде плотне, тоді ви можете зверху накладати інші кольори. За 2 години пухнастий клубок шерсті перетворюється на унікальну іграшку – колобок. Тут там шляпку можна потім зверху придумати, наприклад, іншого кольору. Це так воно все робиться. Алла почала займатися валянням 7 років тому. Тоді жінка поїхала у Житомир до санаторію. Там несподівано познайомилась із художницею, яка поділилася знаннями. Показала, чим вона займається і які вона роботи робить. Но мені більше до душі іменно техніка валяння сподобалась. Нам їй дала матеріал, голочку, каже, хоч попробувати, хочу. Я тільки взяла, як тільки почала голка збивати, як тільки я почала відчувати це все в руках, я просто відчула, що це моє. Повернувшись додому, жінка одразу замовила шерсть та почала створювати іграшки. Першою роботою стало маленьке яблуко. У мене було яблучко, саме перше. Потім до мене прийшла знайома, каже, а що у тебе таке? Я говорю, яблучко зробила. Можна я заберу, покажу? Захотіла показати відділ культури. Кажу, та наче ж нема що показувати. Ну, одним словом, їм сподобалося. Вони мене запрошують на першу виставку. Щоб... Тоді жінці стало незручно приходити на виставку із маленькою колекцією створених робіт. Вона вирішила працювати далі та виготовляти різноманітну продукцію. Відтепер показує неймовірні роботи, які створені за допомогою сухого та мокрого валяння. Це для дівчат, більше для маленьких. Такі от на голову. Теж одівається на голову такі чепчики. Воно дуже зручно, дуже тепло. Далі сережки. Сережки і обручі для дівчаток. Також майстриня створює картини та сувенірну продукцію. Усі роботи виконані в українському стилі. А то ще й колядка в мене. Бачите, різдвяні свята. Ідуть колядники, іначе в будиночок, і коляска, люлька. І там коли ж, ну це те все відображає, це я фантазую сама, я нічого не спису, ні в кого. Алла Козолій виставляє роботи у Києві та області. І з собою завжди бере журнал відгуків і пропозицій. Деякі із них зачитує. Перше побачила роботи, які торкаються мого серця. Згадуєш дитинство, відчуваєш свою країну, ентичність. Дякую вам за вашу працю. Хай Бог благословляє ваші руки, розум на нові звершення. З подякою жителька міста Боярка. У майбутньому майстриня планує не зупинятися та створити ще більше робіт. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».